про що співає земля. Ти чуєш, як земля довкіл співає, які чарівні звуки линуть вись. Це йде весна, долина зацвітає, усе життю радіє, подивись. Радіє пташка, що тепло настало, співає сонцю славу кожен день. Симфонія у лісі зазвучала, усі своїх виспівують пісень. Трава шовкова шелестить, співає, дзвенить струмок, гуде великий джміль. Он жайворонок з піснею злітає, і різні звуки линуть звідусіль. Гроза розкотисто у небі зазвучала, і вітер грізно в гіллі застогнав. А потім враз веселенька заграла, і тихий вечір мрійно зашептав. А ніч прийшла, звучать нові оркестри, мабуть про те, яке це щастя жить. Сідай скоріше за рояль, маестро, і хай твоя симфонія звучить.